Бывает атака эпицентра, потім продовжимо про металіст. По правому флангу Ляшенко, відіграє на Крістіна, той прострілює і котовий удар. Чергова атака епіцентра, знову по правому флангу. Іде подача, небезпечно! Гір не пробував майже з лінії воротарського майданчика. Владислав Орбак був на місці, відбив, але вся справа в тому, що тут було положення поза грою. Тому навіть якщо б цей м'яч опинився в воротах, він не був би зарахований. Вже з правого флангу шукають варіанти для передачі. Іде хороший пас у центр, удар, це вище воріт. Ляшенко пробивав, 0-0, забитих голів не було у цьому матчі. Ну і вирішальний поєдинок у Максим Балчанський перехоплює м'яч, пробиває! М'яч зовсім поруч з правою стійкою проходить. Є перша дуже небезпечна атака металіста, яка справді могла завершуватися голом. Максим Багачанський пробував зряче. Чудомера тут в центрі поля на Синчука. Що придумає Геннадій? Ах, тоненько, дуже тоненько хотів зіграти на Муренка. Не пройшла передача, але продовжується атака. Йде на Євгена Рязанцева. Закидання пробиває Євгеній. У отвір воріти це перший удар саме у поворотах. Голкіпер справляється, він був у тому ж місці, коли ось таким постає металіст. Зараз якраз Геннадій Синчук по правому флангу у нього вбивча, ліва нога, але він тут не став прибирати. Так, дивимось. Іде подача, Мороренко. І є удар головою, вище воріт, Алекс Чедомере. Америка Мінеро і Греміо Бразіл. Боженар, це було небезпечно, але знову ж таки уважно Денис Підручний грає. Поки що все уважно, уважно діє, справляється з атаками. Слідкуємо за кутовим епіцентром, іде подача, м'яч пролітає повз дальньої стійки. Швидку атаку намагається металіст розіграти, Євгеній Рязанцев, повз ворота пролітає м'яч. Беруть м'яч під свій контроль. Тут перехоплення. Максим Багачанський. Багачанський віддає на Мороренка. Положення поза грою. Переведення направо. Ляшенко. На Боженара грає, той зміщується у центр і пробиває вище воріт. То слідкуємо. Так, прямий удар. Поперечка, і м'яч вилітає від поперечки за межі поля. Ось це так кінцівка у нас у першому таймі. Що ж, друзі, тим не менш, рахунок 0-0 після першого тайму у матчі першого туру першої ліги. Кирило Дігтяр класно обігрує на лівому фланзі, біжить далі. Шукає, кому віддати. У аматорському чемпіонаті виступав. Зараз іде передача небезпечна на Стиня. Той робить обманні маневри, намагається пробити і проштовхується ж м'яч. Рибак справляється у цьому моменті, не дає м'ячу проштовхнутись у напрямку воріт. Подивіться, рукою вже наздогнав м'яч. Відіграє на Дениса Підручного. Підручний на Габріеля. Контролює м'яч. Металіст. Дальній удар Габріеля. Розрядив свою гармату. Довга передача наліво. Стень. Ой, як небезпечно. І тут фол Андрій Бузько. Заробляє жовту картку у цьому моменті. Перша жовта картка у матчі. Між іншим. Ну ось Рибак далеко виходить. Намагається зіграти головою. Стикається з Стенем. Цю міні-пожежу допомагав гасити Бузько. І ось тут бачите. Арбітр просить стінку подалі відійти. На дозволену відстань. Так, Стень розганяється, пробиває м'яч у воротах.
Прямим ударом у дальній кут Сергій Стень відкриває рахунок. Перший м'яч епіцентрів у цьому сезоні. Ну, цього, коли Металіст ще виступав на рівні ДЮФЛ, Даніель Вернатос був капітаном. Іде небезпечна подача, і зараз схоже, що вдався удар Євгенові Рязанцеву, але м'яч полетів повз ворота. Використовуючи підстраховки у захисті на флангах, важко Металісту проходити через ці оборонні редути. Котовий, то зараз удар по воротах і м'яч пролітає вище. Єгор Абрамов наважився на дальній удар. І давайте дивитись на повторі. Хороший удар Ляшенко. Проти нього Габріель. Так, тут треба уважніше. Віддає Немиронюка знову. Той Бежинару. М'яч доходить до Стеня. Пробуває Стеню. Дальній кут. Цілив лівий вінгер епіцентра Бори. Давайте дивитись за штрафним ударом, а потім продовжимо. Дігтяр подає. Небезпечно. Приходько не вдається у нього удар акцентований. Ах, який хороший момент був. Чи до мера. Бачанський. Удар. Повз ворота.